Христос хрещається в річці Йордані. Вітаються сьогодні і відповідають православні християни, греко-католики. Сьогодні справді водохреща – велике свято, одне з останніх найбільших січневих релігійних свят, пов'язаних з народженням Ісуса Христа. Ми починаємо працювати. Після свят, які дарують нам надію, лишається нам сподіватися лише на себе. Тому що рік, який ми починаємо, буде для нас непростим. Наша програма починає цей новий рік з досить цікавими гостями, яким ви зможете ставити запитання через мережу Facebook. Наша адреса у Фейсбуці – телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким». Спочатку у нас буде Єжи Бузик, вже колишній президент Європейського парламенту, але записували ми з ним інтерв'ю на минулому тижні, коли він був діючим президентом Європарламенту. Єжи Бузик, колишній прем'єр Польщі, залишається одним з найвпливовіших європейських політиків. Сподіваюся, що ця розмова з ним буде надзвичайно цікавою. З Ігорем Фоміним ми поговоримо про допити Юрія Луценка, які досі продовжуються. Сьогодні Юрієві Луценкою стало 4 рази погано в суді. Ігор Фомін – відомий адвокат, який захищає Юрія Луценка. Юрій Афанасьєв – відомий історик, політик, народний депутат Радянського Союзу у 89-91 роках. Людина, яка стала на початках демократичного руху ще в колишньому Радянському Союзі, яка потім добровільно відмовилася від того, щоб бути депутатом, буде нашим гостем. Він історик, президент Російського гуманітарного інституту, багаторічний ректор, академік. Одним словом, надзвичайно цікава людина із політичної, із історичної точки зору. Віктор Рох – теж історик і політичний діяч. Говоритиме з нами про сторіччя, яке сьогодні відзначають від дня народження Ярослава Стецька. І Богдана Півненко – скрипалька, яку називають українською Паганіні. Донька, до речі, відомого українського художника Івана Марчука, завершить наш сьогоднішній вечір. Так що гості будуть цікаві. Я ще раз нагадую, що наша адреса у Фейсбуці телепрограми «Вечір з Миколою Княжицьким». Торкнемося ми, звичайно, і політичних подій. Будемо говорити про сьогоднішні політичні події, про призначення Валерія Хорошковського, про останні викриття, які друкують українські сайти. Але для того, щоб завершити приємними спогадами час святкування Нового року Різдва, я хочу показати декілька невеличких фрагментів, знятих мною особисто, там не дуже хороша якість, зняти це на мобільний телефон. Я активно в мережі Facebook розміщав це відео, оскільки вже декілька років поспіль святкую ці свята разом з родиною в Карпатах, від чого дістаю величезне задоволення і насолоду. Так от, перше відео невеличке, як я вже казав, знято на телефон, це село Криворівня. Гуцули на наступний день після святого вечора на Різдво розбиваються на такі невеличкі партії і йдуть колядувати. Йдуть колядувати до людей по хатах, як це відбувається, як вони отримують це благословення перед церквою в Криворівні. Це історична церква, тому що в Плебані біля цієї церкви зупинялися і бували там і Іван Франко, і Леся Українка, і герой Гната Хоткевича, священник цієї церкви, прототипом його дружина, герой Гната Хоткевича. Одним словом, для української історії, української літератури Криворівня стала українськими Афінами, як часто її називали. Так от, як в Криворівні починають в церкві відзначати Різдво, спочатку перший невеличкий фрагмент. Чесно вважаємо, варточки згідні, гору здоймаємо.
І от ці колядники розбиваються на партії, йдуть по різних присілках, по різних частинах села, колядують їх, запрошують додому. Це колядування продовжується дуже довго, фактично часом і до водохреща, тому що села або люди живуть деколи дуже високо в горах, і колядники повинні прийти і обійти всіх людей. Наступне відео ми абсолютно випадково засняли біля хати, де люди, які там живуть, зробили музей Параски Плитки Городцвіт. Параска Плитка Городцвіт – це жінка з Гуцульщини, яка 10 років провела у сибірських таборах, потім повернулася, і її називають філософом, письменником. Вона написала там понад 800 ось таких товстих книжок. В неї купа малюнків, таких, може, і примітивних, але наповнених надзвичайно глибокою філософією. Ми обов'язково розкажемо про цю постать, є київські дослідники, які досліджують її творчість у майбутніх програмах. А зараз, от якраз коли ми прийшли в цей будиночок, де вона жила, туди прийшли колядники. Ось як це виглядало. Розвеселило саду вишневим цвіток біленький. Ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела дніна. Христос родився, будем здавати Ісусу Христу славу віддати. Ми коріднички чесно вважаємо, барточки срібні вгору здоймаємо, барточки срібні в руках вертаємо, а ноги легкі легко ступаємо, скрипочка грає, Христу співаємо. Коли колядники приходять до людей, їх запрошують в хату дуже часто, садять за стіл, і колядники співають і бажають много літа і всього добра всім людям, які живуть в цій квартирі, потім згадують померлих. Це такий надзвичайно великий і довгий ритуал, але часом якісь сучасні пісні в цей ритуал втручаються. Ось як це виглядало, коли я був свідком, коли колядників запросили в хату сільський голова міста Кривий Рів, я сам був серед колядників, і от прийшов до своєї родини. Гуцульська колиско із горів на гори, аж за небо край. До Бога так близько, так близько. Із горів на гори, аж за небо край. До Бога так близько, так близько. Могутній черемош віками тече, в серцях людські омиває. Дай руку, мій друже, підстав плече, майбутнє любов'ю засяє. Дай руку, мій друже, підстав плече, життя любов'ю засяє. Криворівня, карпатська земля, всі їдуть до тебе, і зблизька, і здаля. Криворівня, з Богом витай, прабатьківська хато, гуцульський край. Криворівня, моя батьківщина, мій рідний край. Тут з давніх давен Бога вірить народ, тут витоки славних духовних вод, тут нового віку ожила пора, тут в щасті без ліку росте і твора, тут нового віку жила пора, тут в щасті без ліку росте і твора,
де привітні живої краси. Тут хвили новітніх святі полюси. Тут серце злітає аж у небеса. Тут творчість буяє, карпатська краса. Тут серце злітає аж у небеса. Тут творчість буяє, бо Божа краса. Криворівня, карпатська земля, всі йдуть до тебе із близька й здаля. І останній фрагмент. Ми прийшли до бабусі Одосії. Вона 11 років була в сталінських таборах, працювала на лісоповалі, потім на уранових рудниках. Теж пише вірші. За зв'язок з УПА була засуджена, потім вже повернулася, довго не могла знайти роботу, видала цілу низку книжечок. І зняв я на телефон, коли моя донька з нею колядувала. А після цього переходимо вже до серйозних розмов. Ой, радуйся, земля, Син Божий народився. Застеляйте столи та усе тіле мам. Радуйся, ой, радуйся, земля, Син Божий народився. Та кладіть колачик з'яної пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бабусі Одосії вже більше 90 років. А тепер до серйозних розмов. Як ми і обіцяли, перше інтерв'ю з Єжебузиком, який вівторок припинив виконувати обов'язки президента Європарламенту. Ми це інтерв'ю записували минулого тижня. Сподіваємося, вам буде цікаво. Після цього буде розмова з відомим російським істориком і політиком Юрієм Афанасьєвим. Єжи Кароль Бузик, президент Європарламенту з 14 липня 2009 до 17 січня 2012. Народився у лютеранській родині у містечку Сміловіце, тоді Німеччина, нині Чеська Республіка. Батько був інженером. Єжи Бузик закінчив Силезьку політехнічну академію. Бузик – професор Інституту хімії у Гливіце. З 80-го року активний діяч опозиційного руху «Солідарність». 97-го обраний депутатом польського сейму від виборчої акції «Солідарності». Прем'єр-міністр Польщі з жовтня 97-го до жовтня 2001-го. 2004-го року обраний депутатом Європарламенту, а 14 липня 2009-го став його президентом. Висувався від Європейської народної партії. Два дні тому, 17 січня, новим президентом Європарламенту обрано представника німецьких соціал-демократів Мартіна Шульца. Пане президенте, я хочу вам подякувати за ваш час і за цю можливість поспілкуватися з українськими телеглядачами. Ви завершуєте цю дуже важливу для себе роботу. І важливу не тільки для вас, а загалом для цілої Європи. Що б ви виділили як найважливіше, чого вдалося досягти вам особисто і Європейському парламенту, коли ви займали цю посаду? Я теж радий, що можу звертатися до українців по цьому польсько-українському телебаченню. Потрібно мати контакти один із одним для того, щоб легко перетинати кордон, щоб люди могли зустрічатися. Це найважливіше у контактах між країнами. Ці 2,5 роки Європейського парламенту були переломними. Такого ще не було для пограниччя. Ми впровадили абсолютно новий трактат – Лісабонський. Тепер Європейський парламент відповідальний за європейське право. До того наша відповідальність була 40%. Нині немає 100%, але всі залежать від нашого рішення. Більше того, ми можемо впливати на ситуацію в ЄС. Добре, що парламент має такий вплив, бо це серце європейської інтеграції. А це не обмежило, наприклад, суверенітет Польщі, бо ви завжди були польським патріотом, були в солідарності. На Україні дуже багато людей говорить, що якщо віддати частину суверенітету комусь там в Європі,
Європі, то ми ніби обмежимо те, що ми можемо робити самі в своєму краї. Кожна міжнародна угода, якщо сьогодні Україна підпише якусь міжнародну угоду, то втратить частину суверенітету. Тому що міжнародна угода зобов'язує нас до чогось. Ми мусимо її дотримуватися. Не можемо вже довільно рухатися, адже є угода. Однаково, чи це угода зі США, чи Росією, з Грузією, чи Молдовою, це завжди якось пов'язує нас. У випадку ЄС, якщо віддаємо частину свого суверенітету, то отримуємо значно більше. Адже поодинці країни чинять малий вплив на ситуацію у світі. Нині криза глобальна. Фінансові ринки функціонують у всьому світі, і поодинці країни не можуть протистояти. Вони беззахисні. Натомість в Союзі ми достатньо сильні, щоб боротися із зовнішніми проблемами. Тому, віддаючи частину суверенітету, кожна країна виграє, бо може впливати на рішення ЄС, який може впливати на цілий світ. А що головне от в цьому об'єднанні? Це економіка чи цінності, вартості? Що є пріоритетом? Не можна цього розділяти. Не можна цього розділяти. Вважаю, що наша господарка, наша економіка розвивалася теж на основі цінностей. Цінності ЄС – це також і українські. Адже в економіці найчастіше контракти і угоди підписують люди, які не знайомі. Мусимо довіряти. А зауфання є збудоване на довіра. Основана на правді, свободі кожної людини і на відчутті гідності, яке має бути в кожного з нас. Без довіри немає вільної економіки. Не можемо ошукувати, викликати всіх до суду, бо тоді економіка перестає діяти. І більше, головні цінності об'єднують людську спільноту, яку будували Європа від Сходу до Заходу, від Уралу і до Атлантичного океану, і будувала на цінностях. Щоб ті цінності дійсно нам служили. І слід, аби ті цінності і нині нам служили під час кризи. Солідарність у Польщі виграла завдяки цінностям. Ми не мали техніки, зброї. Єдина наша сила – цінності. Довіряти іншій людині. Вірити в те, що кожен стане в обороні за друга. Що воля – найважливіше, що можемо навзаєм працювати. Ми можемо служити собі навзаєм. Це все, чим керувалося в солідарності. То була така сила, що комунізм мусив упасти. Комунізм був могутній, але ми виграли завдяки солідарності. А от про солідарність хочу вас запитати питання з вашою біографією. Ще тільки одне слово. Але для наших жителів економіка найважливіша, бо ми хочемо дати їм добробут. Без добробиту, без нього демократія крихка, бо люди не хочуть їй вірити. Демократія має поєднуватися з добробутом. Тоді можна досягнути стабільності. Хотів трошки про солідарність запитати. От у вас в біографії був такий час, коли зміни демократичні сталися в Польщі. Ви, які були активним діячем солідарності, в той час не пішли в політику, а знову почали займатися наукою. А потім в політику вже через якийсь час прийшли. Чому ви тоді зробили такий витяг? Пан має незвичну інформацію. У пана незвична інформація про мою біографію. Як повстала така атмосфера? Так було. Коли виникла та атмосфера у 80-му році, то треба було діяти. Я зробив все, щоб долучитися до руху. Керував першим з'їздом солідарності, були безпосередні демократичні вибори делегатів. Тисячі людей у 80-му році зібралися у Гданську. Була дуже важка ситуація. На узбережжі Балтійського моря радянські воїни. Також радянські війська у всій Польщі. Нам вдалося той з'їзд відбути. Потім підпільна діяльність, бо введено воєнний стан у Польщі. Я вважав, що далі треба продовжувати.
Це мій обов'язок. Коли у 89-му році повернули собі волю, я сказав, у мене є своя професія, я дуже її люблю. Хочу бути науковцем. І повертаюся до наукової діяльності. Є вільна країна, вільні вибори, демократія, будуємо ринкову економіку. Все гаразд, я повертаюся до своєї роботи. Але 9 років по тому, у 97-му, прийшли мої друзі з «Солідарності» і сказали, ну як? Може, ще раз доєднаєшся, бо потрібна твоя участь. І я долучився. Брав участь у створенні програми, що потім стала програмою Народної партії. Оскільки був відповідальний за цю програму, то коли виграли вибори, мені запропонували стати прем'єром. Важко було не погодитися. Не можемо уникати таких сильних викликів. Вони вимагають величезних зусиль, але уникати їх несправедливо щодо наших громадян. Ви, до речі, коли були прем'єром, то Польща стала членом НАТО. Якби Польща не стала членом НАТО, цей європейський курс Польщі так само би продовжився? Наскільки важливим є бути і членом НАТО, і бути в Європейському Союзі? Я питаю, звичайно, з точки зору українця. Це гарне питання. Вважаю, що обидві ці справи дуже важливі. Бути членом НАТО – це мати більшу безпеку, відчуття міжнародного партнерства. І це важливо, бо це не тільки Європа. Членство в Євросоюзі забезпечує економічну допомогу, співпрацю. І ті два членства взаємодопомагають. Нам було легше стати членом НАТО, бо було відомо, що будемо в ЄС. А коли стали членами НАТО, то значно легше було здобути членство в Євросоюзі. Проте переконаний, що можна бути в НАТО, але не бути в ЄС і мати успіх. А також бути в ЄС, але не бути в НАТО. І успішно реалізувати свої завдання. Але одне іншому допомагає. Польща, і це в Польщі дуже багато обговорювалося і святкувалося навіть, головувала в Унії Європейській протягом довгого часу. Чому для поляків це було так важливо? І це головування Польщі в Унії Європейській. Які були, які є результати цього головування, яке ось зараз закінчується? Думаю, що Польща була добре готова до членства в ЄС. Адже в 90-х роках проводили різні реформи. Вони були дуже важкі і чимало коштували нашим громадянам. І завдяки цій добрій підготовці, бо мусили готуватися до членства, а потім до головування. Бо польське головування – це коронація нашого членства за 7 років. Все вийшло добре. Адже важко мати успіх економічний, суспільний, політичний, якщо вчасно не було проведено реформ. Вони конче потрібні. Всі мусимо реформуватися. Навіть ті, хто нині успішні. Вони теж мають думати про реформи. Якщо протягом кількох років ми не будемо змінювати країну, то можемо програти ці кілька років. Але Польща це робила, тому польське головування було вдалим. Поляки пам'ятають, що таке криза з наших часів, з 80-х років, коли був воєнний стан, небагато можна було купити в магазинах, пусті полиці. Це була криза. Тому для нас бути в ЄС – це великий успіх. Тому поляки аж 83% підтримують наше членство. Найвищий показник в ЄС. І це передалося на наше головування, яке ми добре провели. Дуже багато зустрічей відбулося в Польщі. По-друге, мали перед собою найважливішу ціль. Енергетика на право економіки. Бо польська економіка функціонує найліпше в цілому Євросоюзі. Мали також успіх у міжнародній ситуації. Прийняття Хорватії до Євросоюзу. Шкода, що не могли закінчити тої великої справи угоди з Україною. Хотіли змінити ситуацію в Білорусі, але нам це не вдалося. Але в Молдові надалі є проєвропейська коаліція.
Та найважливіша проблема для Польщі, яку не змогли вирішити, хоч і маємо багато успіхів, але шкодуємо, що це не вдалося до кінця довести угоду ЄС-Україна. От хотів тоді запитати вас, чи не виникає у вас особисто певного внутрішнього конфлікту? Тому що ви, як людина демократичних переконань, як людина з Народної партії, досить різко критикували відсутність правдивої демократії на Україні. Ситуація свободи слова, вибіркове правосуддя, ув'язнення Тимошенко, інших членів колишнього уряду. Ви про це говорите відверто. Натомість багато польських політиків казали, що ну, ми це все розуміємо, але ми маємо все одно закрити очі на якісь проблеми в Україні і зробити все, щоб Україна парафувала і підписала угоду про зону вільної торгівлі і зону з асоціацією. Тому що потім ми допоможемо Україні стати демократичною країною, але дуже важливо підписати це зараз, щоб Україна не пішла в протилежний від Європи бік. І от не було у вас тут внутрішнього конфлікту, коли Польща, ваша країна, зацікавлена, щоб Україна в будь-яким способом стала біля Польщі членом Європейського Союзу, а разом з тим людина демократичних поглядів не може закривати очі на відсутність демократії. Пані редакторе, кожен з нас мав цей внутрішній внутрішній конфлікт. Добре, що пан говорить українською, і я все розумію. Я говорю польською, пан теж все розуміє. Це як доказ, наскільки близькими є наші народи і країни. Найкраще було б, щоб Україна мала проєвропейський курс, але водночас і продемократичний курс. Це теж потрібно. І того, на жаль, не могли досягнути. Одні говорили, що важливіше підписання цієї угоди, бо Україна має проєвропейський курс. А інші казали, ну так, але без демократії немає проєвропейського курсу. Бо проєвропейський курс водночас вимагає продемократичних заходів. У всіх було таке складне відчуття. Одні вважали, що таки треба підписати цю угоду. У мене нема жодних претензій, то їхнє рішення. Інші вважали, що завжди треба дотримуватися демократії. Бо інакше ми станемо занадто гнучкі і будемо пристосовуватися до ситуації. Не маю претензій до тих, хто хотів підписати угоду. Зрештою, пані Тимошенко теж заохочувала до підписання угоди. Я дуже шкодую, що не вдалося підписати цей документ. Певна поразка нас всіх, що ще й не вдало підписати. Якщо говорити про справу Тимошенко, вона зараз знаходиться в Харкові, і є дуже багато очевидних для всіх українців порушень, незалежно від того, як українці до неї ставляться, хтось любить, хтось не любить, але всі бачать, що це є вибіркове законодавство, пов'язане з майбутніми виборами. Якщо ці вибори пройдуть з якимись серйозними порушеннями, чи можливе введення Європейським Союзом певних санкцій проти деяких українських чиновників? Бо в Україні багато хто про це говорить, і люди кажуть, що єдиний спосіб зупинити таку клептократичну українську владу – це не дати їм змогу те, що вони крадуть на Україні, вивозити в Європу і самим туди їздити. Пані редакторе, я не хотів би аж так багато. Я не хотів би аж так забігати наперед. Сподіваюся, що такі санкції не будуть потрібні. Відомо, що в Україні вибори, що будуть різні політичні рухи, вони можуть бути контроверсійними, важкими для сприйняття. Я хотів би почекати на розвиток подій. І для України, в якому сенсі для Унії це не корисно і для України, і для ЄС, якби мусили застосувати такі санкції. Але теж є, бо це завжди ділить країни. Але Євросоюз зробить все, щоб захистити права людини, демократію в Україні. Це наш обов'язок. Але це крайність. Не хотів би про це говорити. Хочу повернутися трошки до польської економіки, господарки, про яку ви говорили. Ви були польським прем'єром. І справді, для багато хто в Україні, наприклад, каже, що якщо ми вступимо в Європейський Союз, то в нас буде жахлива економічна ситуація, і ми бачимо, що відбувається в Греції, чи що відбувається навіть в Італії. Але ми дійсно маємо приклад Польщі. І ми маємо приклад країни, яка якимось чином пережила європейську і світову економічну кризу,
І нічого не сталося поганого, тому що не було такого жахливого спаду економіки в Польщі. Злотий є твердою валютою і залишається твердою валютою. Як Польщі це вдалося з економічної точки зору? Ну, пані редактор, я о тим вспомнявам вчесні. Я про це вже говорив. Але я скажу ще раз. Ми наразі добре перенесли цю кризу. Сподіваюся, надалі буде так само, бо криза ще не скінчилася. Тому треба бути обережними, коли про це говориш. Це завдяки тому, що досягнули фундаментальних змін у 90-х. Починаючи з економіки, закінчуючи адміністративною і урядовою системами. Від пенсійної реформи до освітньої. Щодо економіки, ухвалювали багато рішень, які дають можливість розвитку. Справді, цю кризу перемогли самі поляки завдяки своїй підприємливості, інноваційності, позитивному мисленню. Але важливим під час кризи, інколи важливішим, ніж цифри, які можна макроекономічно подати людям, є переконання, що все добре і буде добре. Таке переконання людей і учасників вільного ринку часом важливіше, ніж сама ситуація. Якщо ми готові купувати, ми не боїмося за майбутнє. Якщо готові інвестувати, значить не боїмося за своє майбутнє. Якщо говорити, якось дамо собі раду, тоді все починає вдаватися. Якщо люди починають боятися, перестають купувати, інвестувати, рухатися по спільному ринку, то починає зростати безробіття. Нам вдалося утримати таку позитивну атмосферу. Не лише всі реформи були потрібні, які ми пройшли, які багато коштували полякам. На певному етапі пережили безробіття, низькі пенсії, мали багато проблем. Поляки через то пройшли. І завдяки цьому були готові до кризи. Все ж таки, якщо говорити про економіку, зараз ми бачимо, що справді відбувається в деяких європейських країнах, як в Греції чи в Італії, про які ми говорили. І як ви оцінюєте перспективи євро і перспективи загалом Європейського Союзу, бо багато хто каже, що Європейський Союз може не витримати цієї економічної кризи, так само, як євро може її не витримати. То є найтрудніший кризис Унії Європейської. Це найважча криза ЄС з початку його існування. І це припало на моє правління. Для того не була така трудна. Ми впроваджували новий трактат, мали кризу, а також надали нового значення суспільним ЗМІ. Телебаченню, радіо, які є дуже приємні для наших громадян. Вони хочуть це дивитися, слухати. Це нова ситуація. І це все відбулося за 2.5 роки мого головування. Та скажу так, що нинішня ситуація в ЄС не така погана, як виглядає. Криза доволі затягнулася в кількох країнах. Натомість європейська економіка таки поступово зростає, близько 1%. Хотіли б, як завжди, 3-4, а то і більше. Та 1% – це також плюс. Натомість кілька країн проводили досить гостру діяльність щодо зменшення видатків, проведення реформ. То дуже важкий час для громадян тих країн. І я з жалем думаю про тих, хто втрачає роботу і має низькі пенсії. Але з іншого боку, пане редакторе, 2 роки тому, наприкінці 2009 року, я був у Латвії і Литві. Саме у той момент, коли обидві країни впроваджували складні реформи щодо заощадження бюджету. На 20% було знижено пенсії, зарплатні держслужбовцям і тому подібне. Через 2 роки обидві країни економічно зміцніли, повернулися до попередніх пенсій, зарплат,
мають солідний зріст 5-7%. Зріст солідний 5-7%. Багато їм коштували ці 2 роки. Коштувало їх те 2 роки. Але опісля вони можуть сказати: ми перемогли. Таке можливо і в Греції, і в Ірландії, і в Італії, і Португалії. Пане президенте, чим ви особисто хочете займатися після того, як завершуєте цю свою роботу в цьому кабінеті? Пане редакторе, ще впродовж 2,5 років я буду членом Європарламенту. Бачите, скільки маю паперів на столі. Наразі є головою парламенту, може тому їх трохи більше. Але як буду звичайним послом, то запевняю пана, що теж матиму багато роботи. І якщо сиджу у Брюсселі, у Страсбурзі, працюю для ЄС, то працюю для власної країни через ЄС. Це вимагає дуже багато роботи і активності. І я до цього готовий через 2,5 роки, пропрацювавши 5 років у Європарламенті, до якого прийшов як посол. Мав дуже багато роботи. Очевидно, на інших рівнях були зустрічі. Я не зустрічався з прем'єрами, президентами з цілого світу, з ЄС, так як тепер. Але зустрічався з представниками нижчих рівнів. Дуже цікава робота і дуже багато можна зробити. І це робитиму через 2,5 роки. Ми вже завершуємо інтерв'ю, і українці входять в Новий рік. Цей Новий рік для українців буде надзвичайно важливим, тому що в нас будуть нові вибори парламентські, в нас є непроста економічна ситуація. І я хотів вас попросити сказати декілька слів для українців, які нас зараз дивляться, які дивляться і на Європейський парламент, і на Польщу, як на позитивні приклади нормального демократичного руху і нормального розвитку. Що б ви хотіли побажати українцям в цьому новому році? Кохані приятелі з України. Дорогі друзі з України. Бажаю вам, щоб цей рік був кращий від попереднього. Усі потребуємо того, аби прийдешній рік був ліпший від того, що прожили. Вірю, що демократія на Україні. Знаю, що демократія в Україні залежить від влади вашої країни. Вашого краю, поparcie. Бо важко будувати стабільність, а також економічний стан, добробут без демократії. Добробит без демократії. То вже стало справедливо. Це перевірено всюди у світі. Więc życzę wam, żeby to się udało z демократією. Тож бажаю, щоб у вас все вийшло з демократією. Трудно також мати стабільну, а також з економікою. Як нема ще бо складно мати стабільну демократію, якщо нема економічного розвитку. Бо кожен із нас хоче краще жити, більше заробляти, і це природно. Поволі ставало в вашому краю. Я знаю, що наступного року це потроху відбуватиметься у вашій країні. Та водночас знаю, що то дуже особливий рік для України і Польщі, та й для всієї Європи. Бо всі ми фанати футболу. Ми знаємо, що це діяльність українців. І ваша ефективна праця сприяла тому, що наші дві країни стали винятково братерські і дружні. І проведуть наступного року, перепрошую, цього року, бо вже 2012-й, великий футбольний турнір. Бажаємо собі, аби цей турнір був лише початком всього доброго, всього найкращого для України. Дякую дуже, пане президенте, за ваш час і за розмову. Щиро дякую. На все добре, пане редакторе.